Партнер показу – Музей становлення української нації. Воїн – це той, кого не ламають поразки. Євген Коновалець пізнав, що таке війна, ще в 1914 році, коли Перша світова почалась. В червні 1915-го він потрапляє під час боїв на горі Маківка до російського полону. Але вже через 2 роки він повертається до України і поринає у створення українського війська. Галицько-Буковинський курінь в жовтні 1917-го став основою для однієї з боєздатніших частин дієвої армії УНР. В січні 18-го січові стрільці Коновальця беруть активну участь в придушенні російсько-більшовистського заколоту. І вже на початку березня вони визволяли столицю від окупантів. Коновалець до кінця 19-го року командував частинами і з'єднаннями українського війська в боях проти червоних і білих зайд. Ну а після поразки перших визвольних змагань розгорнув активну публічну та підпільну роботу. Коновалець завжди не вірив, що треба готуватися до подальшої збройної боротьби за Україну. І ці плани СРСР, тобто Росія, сприймала цілком серйозно. Замах на Коновальця готувався під особистим контролем Сталіна. Москва тоді сприймала Україну як серйозну для себе загрозу. Власне, нічого не змінилося і зараз. Партнер показу – Музей становлення української нації.